Доповідь від методиста Харківської спеціалізованої музично-театральної бібліотеки Міки Хворостенко для 9-ї науково-практичної конференції, присвяченої пам'яті театрознавця, педагога та публіциста Євгенія Теодоровича Русаброва. Доповідь під назвою «Вербатим як один з робочих інструментів театрального мистецтва для фіксування воєнних вражень». Оскільки цьогорічною темою цієї науково-практичної конференції є український театр в умовах війни, то і вербатим я б хотіла розглянути саме у контексті сьогоднішніх реалій моєї країни. Та спершу давайте пригадаємо, що саме являє собою вербатим. Власне, саме слово в перекладі з латини означає дослівно. І якщо говорити про сучасний документальний театр, то в цьому понятті міститься його квінтесенція. Спочатку популярним вербатим став у широкому значенні в театральному середовищі, що представляє так звану нову драму. А потім став також популярним серед журналістів та соціологів, що поряд з театральними діячами склали невід'ємний майже триумвірат колективу авторів документальних текстів. До них з часом додались психологи та реабілітологи, які в своїх мистецьких практиках також широко застосовують техніку вербатим. Але треба розуміти, що документальний театр і такий улюблений багатьма театральними колективами вербатим – це різні поняття. Документальний театр – поняття значно ширше і навіть глобальніше за свою найяскравішу рису, по якій визначає документальний театр широкий загал. Якщо в основі вистави будь-який документ – це документальний театр. Також давайте згадаємо, що автором явища та поняття документальний театр є один з найбільших німецьких театральних режисерів ХХ століття та теоретик театру Ервін Піскатор. Це той, про кого ви неодмінно мали чути, якщо знаєте, що у 20-ті роки ХХ століття Бертольд Брехт заклав основу епічного театру. Так от можна сказати, що він робив це разом з цим Ервіном. У 1929 році цей Ервін написав революційну статтю «Документальний театр». В ній автор уперше в історії виклав своє теоретичне бачення документального театру та документального мистецтва загалом. Він вважав документальний театр реакцією на традиційний театр, як від розваг, які нерідко сприймали як елемент буржуазного суспільства. У 60-ті роки ХХ століття ми бачимо вже трохи іншу картину. Зріс вплив СМІ на свідомість громадян і збільшилась кількість повідомлень про політичне і соціальне життя. І, відповідно, у глядачів активізувався інтерес до документального театру, який, подібно до мас-медіа, почав аналізувати, розбирати та відзеркалювати події сьогодення. Певні характеристики з тих часів ми знаходимо у вербатимних текстах і зараз. Найвизначнішим представником німецького документального театру був Петер Вайс, автор п'єс «Манацад» та «Дізнання». Перша з них побудована у формі театру в театрі. Пацієнти лікарні для душевних хворих розігрують історію вбивства діяча Великої французької революції Марата. Антагоністом Марата у цій п'єсі, сеанс якої обговорюють її учасники, є Маркіз де Сад. А драма Вайса «Дізнання» вона створена на основі документів, присвячена ув'язненим фашистського концтабору та має в основі матеріали судового процесу над колишніми охоронцями концтаборів. У 1960 році Петер Вайс розробив теорію документального театру. Він вважав, що його принципова відмінність – це уявлення про можливість змінити об'єктивну реальність. Він зазначає,
що документальний театр не є театром фікції. Він навпаки утримується від будь-якого вимислу, вбираючи в себе автентичний матеріал і відтворює його, не змінюючи змісту, в обробленій формі зі сцени. Для нього документ – це повна протилежність абсурду в мистецтві. Драматургічною основою документальної п'єси стають протоколи, акти, листи, стилістичні таблиці, біржові зведення і навіть постанови уряду, інтерв'ю, висловлювання відомих особистостей, газетні та репортажні матеріали, фотографії і тому подібне. І такий напрям, як вистави біографії, що ми бачимо зараз на наших сценах, також певною мірою мають витоки з Лайсових тверджень. Що ще з тих часів можна згадати? Ну, наприклад, це текст «Справа Роберта Опенгеймера» Хайнера Кіпхарда. Це драма являє собою обробку матеріалів допитів знаменитого американського фізика, діяльність якого пов'язана з розробкою атомної бомби. Сьогодні документальний театр знаходиться на межі мистецтва та соціальних проєктів. Завдяки таким виставам можна порушити актуальні теми та доторкнутися до найболючіших точок суспільства. Але документальний театр використовує різні прийоми, в тому числі і художню метафору. А вербатим – це всього лише техніка і не жанрова визначеність, як це можна було побачити на афішах деяких театрів. Документальний театр – яблуко розбрату не одного театрального покоління. Є ті, хто сприймає таку форму, є ті, хто навпаки намагаються довести, що це зовсім не мистецтво. В Україні такий метод не новина, і за звання перших театральних документалістів могли б позмагатися митці як зі столиці, так і з Харкова або Львова. У різні роки режисери і драматурги експериментували з документальними постановками і текстами, починаючи від малого формату і закінчуючи повномасштабними виставами на сценах державних і незалежних театрів. Там давайте подумаємо, чому виглядає таким спокусливим формат нової вербатим драми. Адже документальні тексти насамперед мають справу з вимовою реальних людей, а не вигаданих типізованих персонажів, як це заведено у традиційній драматургії. А принцип дослідності для нової вербатим драми дуже важливий. Найголовніше – зберегти партитуру психологічного життя людини, що сильно шифрується у письмовому вигляді. Якщо зануритись у театрознавчі матеріали російськомовного кола останніх років за темою вербатому, то можна побачити тенденцію розповіді про мхатівців, що ходили хитровим ринком і розмовляли з тодішніми безхатьками заради збагачення ролі. Мовляв, це ось такі витоки документального театру. Але все ж таки така акцентовка окремих епізодів без змістовного наповнення – це намагання видати бажане за дійсне. Та як саме робиться вербатим? За методикою, яку багато дослідників називають ортодоксальною, текст є компіляцією розшифрованих інтерв'ю з людьми, записаними на диктофон. Традиційний драматург тут виключається з поля вербатим тексту, а автор, який цей текст створює, він позбавлений права додати від себе хоч слово. Драматург у цьому напрямку виступає лише як компілятор уже готових фраз і слів. Єдине, що йому дозволено в ортодоксальному варіанті вербатим тексту, це скорочувати зібрані інтерв'ю. І це зовсім не означає, що вербатим драматургія повністю позбавлена авторської позиції. Саме навпаки, часто вже спочатку при виборі теми автор чи група авторів орієнтуються на цілком певну, як правило, остру соціальну чи навіть політичну проблему, стосовно якої автори вже склали однозначну думку.
Подальша робота інтерв'ю з респондентами, розшифровування матеріалу та його безпосередня компіляція спрямована на те, щоб усіляко підкреслити, зробити якомога яскравішу заявлену тему. Навіщо взагалі такі тексти потрібно створювати? Матеріали, зібрані для створення вербатим текстів, є унікальною базою даних, якою можна користуватись щодо низки соціальних груп та явищ. Свого соціального дослідника я впевнена, що очікує також вербатим як цікаве явище у соціальному житті на рубежі 20-го і 21-го століття. Його поява тісно пов'язана з низкою соціальних явищ, що приголомшують сучасний світ, таких як загроза тероризму, криза у світовій економіці або глобальні екологічні проблеми. І нарешті перспективним напрямком є архівація матеріалів вербатим театру, яка може бути як основою, так і допоміжною базою для цілого ряду соціальних і соціологічних досліджень. І найяскравіше, звичайно, це зараз збирання матеріалів щодо російської агресії проти України. Ось ці воєнні враження людей, які постраждали від війни, вони зараз є вкрай важливими, тому що це живе свідчення і це має бути зафіксовано зараз. Щодо України, то також варто ще зазначити, що вербатим театр і документальний театр загалом в нашій країні досить суттєво відрізняється і від російського театру ДОК, і від англійців, які ще ось 70-ті роки минулого століття за допомогою театру Royal Court перенесли вербатим на сцену і від інших ортодоксальних послідовників такого театру. А підхід тем дослідження на українському ґрунті в нас відрізнявся більшою гнучкістю до ставлення до матеріалу і був не настільки радикальний. А постановчі групи в Україні, що працювали з документальним матеріалом, дуже часто допускали такі вольності, як грим, хореографія, вокал, інструментальне музичне оформлення, костюми. І навіть застосовувався такий симбіоз справжнього вербатиму та традиційного авторського тексту. Тут є багато прикладів. Це, звичайно, можна розглядати не одну годину навіть. Та все ж таки хочеться більш сказати про сьогодення. Оскільки кожен українець зараз став в той чи іншій мірі свідком воєнних жахіть, що відбувається на нашій землі з 24 лютого, і переживає в собі емоційну складову на російські воєнні злочини, вербатим може стати доступною формою постресової терапії та певною навіть самореабілітації, коли ми позбавляємось від механізму саморуйнації під шаром всього інформаційного та гострочуттєвого в нашому повсякденні чи в недавнішніх споминах. А частота фіксації вербатимного матеріалу, до речі, також може бути потім матеріалом і допомогти у обвинувальних процесах над ворогом після нашої перемоги, після перемоги України. Тому тема вербатиму вона має продовжуватись у дослідженнях театрознавців і театрального кола. І гадаю, що це наша не остання розмова на цю тему. В Україні достатньо багато є митців, які цим займаються, і навіть науковців.
хотіла б згадати про Олену Лапчеву, яка багато має теоретичних досліджень з цієї теми, і багато-багато інших. Тому ми ще обов'язково цю тему продовжимо. Дякую вам за увагу.